що я хотіла написати «Glory to Ukraine». Підходить, ми не можемо, це політика. Це найважчі наші були медалі. В центрі міста ми своїми силами вивозили мусор. Наша також місія була, щоб ми могли донести людям, що в нас, що в Україні йде війна, і що ми тренуємося саме під обстрілами першої спроби. Вже для мене, 12.75, це з першої спроби, це дуже непогано, можу сказати, дуже непогано. Нам навіть запретили, заборонили нам навіть на формі писати «Слава Україні». Наше поздоровлення, йдіть з країни, окупанти, і це буде ваше поздоровлення. Сьогодні в нашій студії знаходиться паралімпійська чемпіонка Марія Помазан. Пані Марія, я вас вітаю. Вітаю. Власне, з 28 серпня по 8 вересня у Парижі відбувалися 12-ті літні паралімпійські ігри 2024 року. Ви здобули там золото. Ваш виступ був 5 вересня, так? Але шлях до цього був нелегкий. Як готувалися? Готувалися ми, можна сказати, важко, як вся збірна команда України. І емоційно, і баз нема, і через війну, самі розумієте. Завдяки інваспорту Валерію Михайловичу Сушкевичу, я знаю, важко це було, але він зміг нас вивозити на міжнародні тренувальні збори. Ми також тренувалися і в Луцьку, і в Черкасах. І перед паралімпійськими іграми ми вже були в Луцьку, ми 2 тижні там пробули, отримали форму, тренувалися і потім вже поїхали всі збірної через Варшаву в Париж. А, власне, як довго взагалі відбувалися ваші тренування, оскільки знали, що паралімпійські ігри літні будуть відбуватися в цей період, так? І як довго тривала підготовка? Знаєте, як ми завжди кажемо, починається підготовка до майбутніх паралімпійських ігор на наступний день після закриття паралімпійських ігор. Довго. Літом так, але, на жаль, в Запоріжжі немає цього майданчика. І тому на виїздах ми тільки там змогли особисто технічно підійти до цих стартів. Наприклад, штовхання ядра – це технічно. І треба сектор для штовхання, і ядра, і сам сегмент. В Запоріжжі є. Ми з Тамарою Володимирівною залівали, і він там є. Але сам майданчик, площадка, вона не в таких умовах належних для того, щоб підготуватися. Тому фізику, це штанга, тренажерний зал. Ми займалися в Запоріжжі, в спортивному клубі «Реал». Вони, дякую, нас впустили. Ось так от ішла. Технічно, поза Запоріжжям, тут більш фізика була. Щоб був гарний результат, треба гарна база. І тому, і тим паче війна, це ми, кажеться, наша збірна зробила, це найважчі наші були медалі. Тому що ми кожного дня, кожної ночі переживали. І коли було відкриття паралімпійських ігор, це була наймасштабніша атака на Україну. Коли я виступала, ми кожного дня, там, Полтава, Дніпро, Кривий Ріг, в Запоріжжі обстріли. Це дуже якось емоційно важко, але ми вже налаштовувалися, тренери нас налаштовували. Ми вже приїхали, давайте емоційно, давайте за наших хлопців, за ЗСУ, за Україну, щоб наш прапор підіймався під гімн України, і це означало, що ми незламні, ми соборні, ми вільні, і щоб люди знали, що Україна є, існує і буде існувати. Трішки ще до емоцій і самого виступу повернемося, але перед тим вже згадали за базу для тренування. Дійсно, ще починаючи з 2021-го і ще попередньо з років, але, наприклад, у 2021 році безпосередньо журналісти Суспільного описували ситуацію, що дійсно в Запоріжжі немає тренувальної бази. Зараз якась там ситуація, чи хоч щось змінювалося з того періоду, оскільки там були і бур'яни, і неможливо було тренуватися? Дивіться, одного разу ми у вересні 2021
23-го року ми попросили тоді ще начальника управління Наталію Власову, щоб нам, ну вони покосили так траву, ну там спустя пару місяців, ну ми вже в листопаді ми ще штовхали, але ми вже зимою зайшли в університет, нас пустили, там зал з високою стелею для того, щоб можна було там штовхати м'ячі, броски робити, тому що там, ну це, опять же, внутрі це специфічне оборудо повинно бути. Ось. А що стосовно майданчика, то ви знаєте, ми зараз, коли були у Парижі, у нас була делегація, ми їздили до мера Парижа. Нас зустріли, нас привітали, і посол з України, були міністри. І туди, ну це було неочікувано, приїхала пані Регіна, наш мер. Ми з нею зустрілися, і вона, я вже, можу сказати, пішла на ва-банк, я вже зразу з перших слів я сказала: будь ласка, приділіть мені пару хвилин. Ну, я знаю, що у вас може часу немає, але вже кипить, вже сил немає, і вже може і мотивація. На одному ентузіазмі на ці результати ти вже є. Вибачте, вже я і не молода, щоб далі. Правда, вона мене вислухала, вона взяла номер телефону, сказала: ми вам подзвонимо, вийдемо. І, ну, це так. Ми вже скільки років з Тамарою Володимировною чуємо кожного там разу, ви нам подзвонили. Правда, ми вже в'їхали в Запоріжжя, ми зразу набрала її секретар, і ми вже з Тамарою Володимировною 12-го числа, ми приїхали домой 10 вересня, 12-го ми вже попали до неї на прийом, і вона нас вислухала. Ну, пообіцяла ще зробити, щось вирішити, і для мене був великий плюс, що зараз Запорізька військова адміністрація об'єднилася в політики з мерією, що нас вже, ми як обласна організація «Інваспорт», вони нас, як знаєте, приходиш раніше до мерії, це ж земля Запоріжжя, ви обласна адміністрація, організація, звертайтесь в облраду, ми приходимо. Ну, це ж земля Запоріжжя, ідіть в мерію. І все, і у нас якось не склалось. Зараз це якось вони разом стали працювати. І це вже плюш у нас не будуть кидати. Років я ходжу до нашого руководства і пишу письма, кажу, щоб нам видалили площадку, де ми тренуємося, ми б її вже саме, саморуч, зробили, як потрібно. Але ж, ну, цю землю віддали футболістам, а нам не потрібно. Ну, тобі ж у нас зовсім нічого нема. Зовсім, розумієте? І якщо нам не зроблять якусь площадку, на якій ми зможемо підготуватись, то Запоріжжя втратить і легкоатлета. Бо від Паралімпіади до Паралімпіади нас все менше, менше і менше. А коли ти тренуєшся в тих умовах, в яких ми тренуємося, і бачимо, в яких умовах тренуються наші суперники, то мені дуже шкода мого спортсмена, коли навіть заходиш, отака трава, а у нас не було до цього алергії, а в цьому році і у неї, і у мене почалася алергія. Червоні очі, чохи, покраснення шкіри після кожної... Пані Марію, розкажіть, будь ласка, от ми зараз знаходимося на тому майданчику, так, славнозвісному, який вважається базою для тренування, і тут можна тренуватися. Власне, скажімо, можна в кавичках. Ну, можна, так, в кавичках, тому що у нас виходу немає. Це ентузіазм, інколи прибираємо, косимо власними силами, особисто. Чомусь я повинна знати, як ця коса заводиться, чи як її косить. Ну, це так, я емоційно утрирую. Тому що, ну так, ми зараз потім пройдемо на сектор, і ви можете побачити, що там дійсно дата стоїть 1997 рік. Це коли започаткувалася ця база, тут ще дик. Оці дорожки, де ми стоїмо, це доріжка для метання спису. Ну, хлопці у нас теж були, метали, але, ну, це теж. І опасно тим, що можна і впасти, і бігати, і в шиповках технічно ти тут не побігаєш.
З пані Тамарою ще десь ви заливали бетон? Так, ну це там з деревами десь. Ось, пройдемо, я вам теж покажу. Теж там основна ділянка – це бетон. Ну, я зможу, зараз я перештовхую цю ділянку, там є далі земля. Але діти наші, всі снаряди будуть битися, снаряди, ну, все це буде розбиватися. Там просто плита із колишнього заводу, чи що ж тут таке було. Ну, власними силами ми тут прибули. Мусора нема, ну, деяке було. Тут взагалі була якась свалка в центрі міста, коли ми почали це все прибирати. Я надіюся, моя мрія, що, дай Боже, нас все ж таки, як обіцяють, почули. А дай Боже, щоб все це здійснилося, щоб все це була не тільки мрія, щоб все дійсно зробилося. Ну, дай Боже. Тому що якщо нам зараз пообіцяють і нічого не зроблять, це все, це кінець. Це просто опуститься емоційна і мотивація якась. Я дуже зрозумію свою тренера, якщо вона скаже, я хочу піти. Ну, я це її зрозумію просто. Тому що немає в неї вже сил, вже приходить. Унила, я приходжу, ну як тут тренуватися? Особливо, коли після зборів якісь там приїжджаєш, де є база, і тут до нас думаєш, ну як так? І, ну і далі працюємо, так і заробляємо ми медалі наші. Тут багато, тут мачили наркомани, і при нас кололися, і при нас і поліцію визивали. Ну тут багато чого лежить такого. Тому що це зараз, якщо було облаштовано, якщо було похожено, я не думаю, що було б тут і свалка, і мусор, і все інше. Ось, 97-й рік, щоб ми вже, як не голословні, це залівалося 27 років тому. Штовхаю я, от де починається земля. От, бо все викапувалося, я вже я. Оце був горок, ми з хлопцями викапували, щоб, ну, толкати, ядра залишалися тут. Так, це ми копали саме. Сегмент повинен бути по центру цього, от он отак от. Чуть-чуть я львів, штовхаю, щоб туди там перекидуються ядра, там ями, дерева, ну важко, ми металка ходимо, а коли особливо літо, є оці така, я не знаю, рослина, шипи, і воно, благо, в металках не прибуває. Там один вже одноразово собі ноги прокалувала, і все, і вон бутилки побиті, тут і шашлики жарить інколи. Тут. Ну, просто ти, коли приходиш на тренування, просто руки опускаються. Ми коли приїжджаємо з медалями, з нами фотографуються всі. А що стоїть за цими медалями, вони ніхто не хоче клонятися, думати. Да. Метання диску і штовхання ядра – це такий специфічний вид, це треба, перш за все, захист. Захист, коли ти, у нас є спортсмени, хлопці, які метають диск з вадами зору, тотально сліпі. І він, як ви бачили, коли диск метається, захист, щоб нікого не травмувати. Тобто це було огорожено було. А так, як нам казали, приходьте там до школи, ми там зробили майданчик. Ну, да, дорожки ви поклали. Ну, побігати, там проімітувати ми зможемо. А далі, якщо люди ходять, діти бігають, були неоднакові випадки в інтернеті, можна знайти, де, вибачте, і вбивали людей, там виліт, все. Ну. Тому, а це майданчик у нас з 97-го року, значить, там легкоатлети тренують. З 97-го року. І то раніше там ще тренували. Це 97-го, це коли залили круг там. А те ж раніше це, ну, невже тоді не можна було вирішити це питання. Ну, в общем, як. Ну, і зараз, дай Бог, ну, чекаємо. Віримо, це з Тамарою Володимирівною, мабуть, наша мрія, щоб у нас був майданчик для того, щоб дітки могли приходити. Це, по-перше, інваспорт, це реабілітація. А так є, дітки приходять, а потім, а бази нема, де? Мене ж закрили, спортлайф закритий. Там, ось велике питання, великі надії. Виходить, що майданчик той, який з 97-го року,
стоїть, власне, він ніким, ніхто ним не опікувався, не займався, так, щоб окрім вас з пані Тамарою і волонтери, які допомагали весь час, фактично, з 97-го року, от, по зараз можемо говорити, що просто туди-сюди були якісь відмовки. Ну, дивіться, коли був ще манеж, коли ще там ШВСМ, легка атлетика, багато було, туди не тільки ми ходили. Тобто якось воно ще трималось. Воно там прибиралось, тренери там займалися. А у нас же, знаєте, Кохан був, якщо бронзовий призер по метанню молота зараз. Він перейшов в Дніпро. Чому бази нет? Я його розумію. А так як він з батьком своїм, це вони теж це прибирали, поставили металевий захист для молота. Вони теж прибирали. Я теж, ну, я його розумію. А зараз питання кажуть, чому він перейшов тут? Ну, тому що бази нема. Але щоб обладнати майданчик, питання не лише в разовому покосі трави, правильно? Це ну, ж так, не звичайно. Питання одноразових це дій. Так, це мінімум. А там амброзія стала рости. Там, ну, це, для алергіків так, дуже важко. Так, так. Ну і в бур'янах яке ядро можна знайти? Ну, так, да, ми штовхнули один раз, пішли 5 хвилин його шукати. Ну, вже і, ну, ми його красили в які будь-який колір, але все одно. І шукали, ну, якось от так, так. Що окрім покосу звичайного бур'яну, там би ще треба обладнати на цьому майданчику? Покос бур'янів, правильно, це має бути системно. Захист сам, тобто, щоб якщо, наприклад, тренуватися з диском, він не вилітав. Що ще там має бути? Сектор обладнати. Дивіться, у нас якби круг є, сегмент є, а ось далі, може там чимось, якимось матеріалом, тому що там бетон. Ми штовхаємо, бросаємо, а бетон б'ються ядра. Ну, просто пролаштувати, не знаю, метрів 15-16, ну, це з головою. Лавочку якусь поставити, може поставити для перевдягання якийсь там, ну, може, ну, щось поставити, щоб можна було. Я перевдягаюся, бо на вулиці люди з такими глазами, вибачте, або в машині теж неудобно. Бо діти наші приходять, ну, все на вулиці, штанішки змінив, а якщо дощ чи що, ну, все, ну, такі умови, на жаль, такі умови. Це якщо ми говоримо про відкритий майданчик, так? Так, але ваші тренування складаються з двох частин. Це відкрито, на, умовно кажучи, на майданчику, так, на стадіоні, так, мається на увазі під відкритим небом, так, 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 де можна і розвернутися, і повноцінно тренуватися. Друга частина – це якщо взимку, холодний період, то всередині. Тобто треба ще створювати і базу, щоб можна було тренуватись в холодну пору року, так, правильно? Так, так, звичайно. Я ж, ну, зимою це взагалі біда, ніде нема. Ну, тобто взагалі ми шукали. Але більшість наших шкіл, вони зроблені по, ну, старому зразку, як нам говорили, що низька стеля. А це, ну, теж не підходить. Ну, ми звернулися вже і в ЗНУ, інваспорт звернувся, і нас пустили, правда. Ми ходили, імітували. Ну, це два рази, три рази на тиждень, це теж з головою. Тобто можна домовитись, можна знайти. Але, на жаль, чому повинен це займатися лише мій тренер? Пані Тамара цим всім опікується, пані так, як Тамара, пише так, заявки на майданчик, на те, що прибрали, розбудували, так, так само Дина, і домовляється. Ходить, так, як, знаєте, от усім, і мама, і психолог, і тренер, і ще й організатор. Ну, хоча вона по факту повинна прийти на місце роботи, в мене там відтренувати, прослідкувати там за здоров'ям, за режимом, все. А так ми ще й повинні шукати, їздити, домовлятися, ходити, вклонятися. Ну, це ж теж... Це якщо, наприклад, зараз ви зазначаєте, що в ЗНУ вас пустили так тренуватися. До цього, я так розумію, це були і приватні спортивні клуби, так, де домовлялися в холодну пору року тренуватися. Ну, коли був Спортлайф, ми тільки там займалися. А так це тільки тренажерний зал, це штанги, ну, там якісь імітації, ну, це вже такі спеціальні вправи ми робили. А так, ну, ми ж не важка атлетика, щоб постійно займатися штангою, спеціальними там вправами. Ну, тому, да, я надіюсь, може, іде мова, що якоб, ну, я не знаю, слух, не слух, що може відкриють манеж далі, може бути, ну, я не буду зараз так розголосувати. Це ще про мрії. Це про мрії. Але які мають бути здійснені? Я надію, якщо це так піде далі, я надію, що, але ж нас сектор обрали там, ми заходили в Спортлайф, коли манеж закривали, відкривали Спортлайф, нам дуже клялися, не хвилюйтеся, ми залишимо сектор для штовхання ядра, приходимо, а там для кросфіту штанга стоїть, ну, що це таке?
А потім ми повернемо, ми купимо мобільний, ми щось придумаємо, ми щось зробимо. І так пройшло одна паралімпіада, друга паралімпіада. Ні, після Ріо у нас там, здається, там от, почали вже закривати манеж, ну, перед Токіо. І, опять же, ми приїхали, так, а як ви тренувалися? От як? І одне питання, коли ми приїжджаємо, усіх завжди, як ви тренувалися, як ви здобували цю медаль? Власне, а тренування доводилось інколи і за власні кошти? Ні, тренажерний зал – це за власні кошти. І діти наші туди заходять. Я там дякую, пішли на уступки, що не треба було платити за Тамару Володимировну. Просто ми кажемо, це наш тренер, вона там займатися не буде, вона просто приходить, слідкує за нами, щоб не травмувалися, щоб, ну, і робила, і дивила, що ми робимо. В Спортлайфі вона платила за себе. Тобто, ми приходимо на роботу, і ми ще за свою роботу повинні платити гроші. А там же ж немаленькі були гроші. Ну, якось знаходили. Не вам платять, а ви? Ну, так. Да. Тобто, якщо ви прийшли на роботу, вам за це, що треба заплатити гроші. Щоб я попрацювала. Щоб ви попрацювали. Це ж і сміх, і гріх, як то кажуть. Ну, от так от ми і займалися. Дай Боже, щоб все почалося, щоб ця підготовка на Лос-Анджелес повноцінно розпочалася. І ми не приходили і не шукали, де ми повинні тренуватися. Щоб ми знали, коли розклад тренувань був, і коли, і де, і що. Все, щоб нас більше це питання якось не хвилювало, не боліла у тренера голова про те, що як же нам викручуватися з цього. Власне, про відкритий майданчик також ви трішки згадали, що заливали там певне коло, так, для тренувань. Знаємо, що власними силами також з пані Тамарою заливали те коло, так, і це ще було ген-ген заздалегідь до 2020-го і до початку повномасштабної війни. І Тамара Володимирівна, мама, на жаль, її ж зараз немає, царство небесне. І вона себе своїми руками, жінка, літня жінка, заливала сектор. І прибирали, і вирубали, і всі потім мусор. Ми в центрі міста, ми своїми силами вивозили мусор. Власне, ви зазначили, що до цих паралімпійських ігор 2024 року тренувались в інших регіонах України. Так. В яких саме? І якщо тепер вже можете порівняти, там бази є, були? На жаль, до повномасштабного Бахмут. Це біль наша, це настільки була шикарна база, оце було найкраще, ну це просто. І рядом стадіон, на стадіоні манеж, зразу отель, де ми ночували, просто 5 метрів, там 15 метрів пішов, покушав, і через дорогу медицинський реабілітаційний спортивний центр, який, мабуть, єдиний був в Україні, де ти приходиш, і новітнє обладнання в тебе підлокували, ти пішов і далі займайся своїм тренуванням. Це біль, так. А зараз в Черкасах дуже теж непогана база. Манеж, все харчування, все якби є там 3 або 4 сектори для вштовхання ядра. В Луцьку ми були. Ну, ми частіше там на чемпіонат України їздимо. Зараз ми були 2 тижні на тренувальному зборі. Теж все задовольняє. Навіть якби ще сектор нам залили в нашому західному центрі, реабілітаційному центрі, де тренуються лижні перегони і біатлон. Там навіть там теж нам зробили стрибкову яму, і для штовхання ядра навіть там є сектор. За кордоном. Тренувалися і за кордоном, чи лише Україна? Ми їздили за кордоном у Словакію на Олімпійську їхню базу. Ну, це як в Голлівуд з'їздити, можна сказати. Любов з першого погляду? Ну, так, да. Великий стадіон, рядом басейн, харчування, проживання, навіть там є де прогулятися вечорами, віддихну, тренажерна велика зала, куди хочеш. Навіть туди приходили і місцеві жителі, але ми, ну, хватало всім. Ну, тобто, інші футбольні клуби туди приїжджали, і інші, тобто, дельний сектор тренуюся і днем, і вечором, і вночі, тобто, доступ був на все. Ну, тобто, там, ну, це, да, це Голлівуд. Наша також місія була, щоб ми могли донести людям,
що в нас, що в Україні йде війна, і що ми тренуємося саме під обстрілами, і що саме в це є правда. Тому що, ну, чесно кажучи, в мене, коли в 2014 році, ще коли початок війни, у Донецьку було. Мене питали, а це все серйозно? Це все правда, що у вас війна? Ні, я говорю, кіно знімаємо. Ну, що за питання таке? І так, да, нас беруть інтерв'ю, як ви тренувалися, і всіх питання. Ви в Україні залишаєтесь? Да. Як? В смислі, як? Ну, це мій дім, це моя родина, це все моє рідне. Ви б змогли своє залишити житло? Ну, зрозуміло, якщо б сюди вже зайшли окупанти, і ми б вже виїхали, це зрозуміло. А так, поки ми десь живемо, нас захищають наші янголо-охоронці, наші дівчата, хлопці, низький йому клін. Ну, це б не було б зараз тут. Ну, я по собі знаю, тому що я вже, ну, рядом ракети падали, можна так сказати. Тому... Ну, це неймовірні емоції. Це, я ж говорю, це найважча наша медаль з Тамарою Володимировною, збірної команді, усіх, кого не питає. Всі ми присвячуємо, всі наші збірні присвячують ЗСУ. Пані Марія, ви, власне, згадали так за тяжкі емоції, дійсно, зараз. Але ви для себе прийняли, ухвалили рішення, що ви лишаєтесь. Ну, звісно. До от період, до повномасштабної війни і початок повномасштабної війни, ще коли розуміли, що вже розвертається повномасштабна війна, набирає обертів. Ви в Запоріжжі, Запоріжжя – прифронтове місто, дуже близько лінія фронту. Тренуватися треба, медалі здобувати треба, Україну прославляти треба. Наскільки тяжко далося рішення, що залишаєтесь в Запоріжжі тренуватися, а не в іншому регіоні країни? І, власне, де є база, знову ж таки? Ну, ми це навіть питання не підіймали. Ну, звісно, лютий 22-го року, ми тільки з Бахмута переїхали. Ми з чемпіонату України, здається, 21 лютого ми повернулися в Запоріжжі. І вже в Бахмуті, ну, все якось вже було насторожено, коли вже там говорили про все це. І тут зрозуміло, що перший місяць якось всі люди приходили в себе, все не було зрозуміло, як все це буде. Всі в паніці, всі в шокі. І вже з квітня нас збірна, ми змогли виїхати на тренувальну збірну, наш західний центр. І якось вже ми вливали, вже емоційно, ми вже, ну, зрозуміло було, ну, емоційно важко, рідні тут залишаються, а я навіть плакала, чесно, я не поїду, ні, ну, вже так, їжджай, все буде гаразд, все буде добре, все, ну, слава Богу, було. Завжди налаштовуєтесь на золото? Я завжди налаштовуюсь на гарний результат, на добре. Я хочу показати максимум, що ми про роботу. Але мене завжди підводить дощ. Ну, це мій біч якийсь. То в Лондоні був дощ, в Токіо був дощ. Всі дні буде сонце, всі. І на наступний день буде сонце. Ну, в мій день виступу буде обов'язково дощ. Я не знаю. Я зразу злюся, ну, я вже стараюся держатися в руках. Ну, мені зразу хочеться просто кричати. Ну, тому що дощ, мокрий сектор, ти не знаєш, як воно поводиться. Ти, вроді, на тренування в сонячну погоду робиш добрі результати, а тут дощ. Але, як бачимо, дощ не завада золоту. Для мене це був великий сюрприз, чесно кажучи. Ну, ми там з Тамадиною тактику змінили. Я вже з нею, ми саме розмовляли. У нас перед стартом, перед змаганнями дають дві пробні спроби. Ну, то там почувствують сектор, і штовхають дівчата. Говорю, Тамада, давайте не будемо штовхати. Вона, давай. Тому що у нас інколи на тренуванні самі перші спроби виявляються на кращими. І ми, як по тенденції, зараз подивилися по інших спортсменах, наших там метальників, штовхальників, що коли ти спокійний, там пробна, це ти спокійний, пробна спроба, і чомусь штовхають от далеко.
тільки змагання, все, може мандраж, може енергія, може ти ну, просто попав, як ми кажемо, попав снаряд, це значить, ну то просто ти в нього попав, правильно зробив, і він далеко полетів. Хочеш ти, ну кажуть інколи, в пробних спробах роби легко, роби, щоб не техніку, щоб, а бував ти просто попав в нього, ну от просто. А потім сили видав, а тут змагання. Ну ось у нас була така тактика, ти просто, вона мені каже, ти просто вийди в сектор без ядра. Я говорю, я не знаю, можна так чи не можна спробувати. Я просто сказала, я ядро не беру, я просто попробувала сам сцеплення, щеплення сектора. Бо в Токіо був слизький. Коли пішов дощ, він був слизький. Я вже і в кросівках, я вже там, ну, не дуже погано беру, а погано. Я дуже була розстроєна, але було золото, але я була засмучена саме результатом. Тут я подивилась, ну, добре, дощ пішов, вода пішла, але було щеплення. Але друге питання, що поки ти дійшов до сектора з ядром, ядро вже мокре. Ну, так якось вийшло, що я от швиденько витерла, швиденько пішла, штовхнула, і з першої спроби, взагалі для мене, ну, 12.75, це з першої спроби, ну, це дуже непогано, можна сказати, дуже непогано. А потім вже дощ посилився, вже я, може, заспокоїлась, але стало, я говорю, ядро скользке. І там нам видають завжди на змагання різний діаметр. Вага одна, а різний діаметр. Маленький, побільше, побільше. Я вже інше вибирала. Може, де не такі слизькі, може, десь потерти. Ну, просто з першої спроби, ну, це ідеальна наша була тактика, от просто. Хотілося 13, от я знаю, що я готова була, що, ну, це, ну, я задоволена дуже. Тренер задоволена, я задоволена. Я задоволена, бо був круг дуже такий, знаєте, води повно в кругі. І я дуже хвилювалася за Марію, щоб вона не поскользнулася, не впала. Тому з першої спроби ми зробили все, що змогли. Китаянка, я знаю її вже не перший рік, вона емоційно нестабільна, тому ми вирішили з першої проби дати зрозуміти, що ми більше не віддамо їй золото. Стадіон просто, я не знаю, я такого, і французи настільки вони люблять спорт, що навіть, знаєте, інколи Олімпійські ігри, Паралімпійські ігри, було менше трибуни, менше, а тут 80 тисяч, дощ, і ранкова сесія, обично там ранкову сесію люди ще не так приходять, бо там працюють, а тут повністю трибуни. Крік, це енергія, драйв, і ти вже так береш так, ну, емоційно там енергія, драйв, драйвова, ти вже кайф получаєш там емоційно, так уже говориш, ну ось. В мене потім, коли там вже я вже перша стала, в мене вже так порвало на сльози. І вже тренер, я не знаю, чи я плачу, я не можу зупинитися. А власне в цей момент, коли вже остаточно зрозуміли, що ваша першість. Ваше золото. Які відчуття переповнювали і вас, і вашого тренера, пані Тамару? Ну, на шосту спробу я вже виходила як чемпіонка. Я все ж таки, я думаю, ну так, я з ядром все ж таки хотілася так заспокоїтися, так налаштуватися. Ну, вже її штовхнула, ну, я вже відчула, що вона буде менше за першу спробу. Все, я пішла на ежурі, емоції мене нахлинули, я не знаю, все ми зробили як треба. Емоції, сльози, ніколи не плакала, а тут от просто, може, емоційний стан вийшов цей, може, просто, ну, ми зробили неможливо, можна сказати, в таких умовах, яких ми були. Війна вдома, друзі, рідні, немає де тренуватися, але ми це зробили. Ми зробили так, як планували. Ну, це, ну, да, і лунав, я вже вийшла на п'єдестал, ще гімн не лунав, але я, опять же, я не знаю, мені так не, коли гімн грає, і коли люди встають і чують, не знаю, мене, це неможливо якось словами передати, треба відчути, якщо там на стадіоні. Багато наших болівальників було з прапорами, нас підтримували, французи всі, і мої суперниці, і Польща, поляки, і всі підходили. Ну, нейтральна особа, яка в мене була, це зрозуміло, що я не дозволяла їй до мене підходити. Ну, це якось так.
портило ці. Це моє свято. А власне про нейтральних росіян, оскільки їх також допустили до Паралімпіади 2024 року. Скажімо так, які були стосунки, реакції і чи не траплялося конфліктів? Знаємо, що ви коли 10 вересня вже прибули до Запоріжжя, так, то пані Тамара розповідала, що було щось на межі, так, от які власні ваші спостереження від нейтральних спортсменів. Коли ми ще до Паралімпіади нам сказали, що вони будуть, ну це було обурення, це було, ну, ми і в Фейсбуці, в соціальних мережах писали, ну як так, ну нас, ну він, ну що ви робите, ж куди ви терористів? Паралімпіада, Паралімпійські ігри, це не це свято миру, це коли об'єднаються, це свято про мир, а ви туди вбивця терористів, ну що таке це? Зрозуміло, що це було там, я не знаю, і корупція, що ну як так розумію. Було, як їх можна, навіть у олімпійців на Олімпіаду їх заставили підписувати заяву про те, що вони проти війни в Україні. І тоді там, мабуть, мені здається, вони всі відсипались. Да? А тут навіть цього не зробили. Вибачте, для нас зробили наоборот, нам зробили такі умови, що ми навіть не можемо не то, що протестувати проти там відкрито. Ми навіть не можемо там жест підняти там за мир. Ми проти нейтральних атлетів. Ми там за мир за спорт. Це нам заборонили. Нам заборонили якось агресивно там понятно, що ми там культурна країна, ми там в драку би не лізли. Але, вибачте, дайте нам сказати своє слово, що ми думали. Були обмеження, так? Так, там було пунктів 10-12 обмеження. Нам навіть заборонили нам навіть на формі писати «Слава Україні». Ну, це політика. У нас на формі, на жовтій ковтинці, що я прийшла зараз, є карта України. Це Валерій Михайлович нам розповідав, що і це було на межі заборони. Мапа країни, це політика. Про те, щоб казати «Слава Україні, героям слава» взагалі мова не йшла, я так розумію. Ні, ми казали, ми на стадіоні казали це, ну вибачте, ну як це. Ми казали, нам трибуни наші вболівальники українці кричали, ми відповідали, ну дай Боже, ну нас це не касалось. Але якщо там нам мала була така ситуація, там нам як в подарок робили, там подарочна як спонсорська коробка була, бутилка, на ній можна було на пляжці ці написати там Паралімпійські ігри і свою фразу, якщо ти хочеш. Я хотіла написати «Glory to Ukraine». Підходить, ми не можемо, це політика. Обурювало, що ти, коли вони до вас в перші дні, ну ми ж знаємо один одного з цими нейтральними по попередніх змаганнях, коли вони тоді ще були, і намагалися там здоровкастися, там що там робити, як ми ж проходимо мимо, у нас була політика повністю ігнора їхнього. Вони як ізгої ходили, їх бачили всі країни, вони були як ізгої просто. Ось. Але вони якось, я не знаю, ви що, не розумієте, чи що? Ну, що? Чого ви до нас підходите? Чого ви намагаєтесь там на п'єдесталі з нами сфотографуватися? Ілі підійти? Нам не треба ваше там поздоровлення. Наше поздоровлення, йдіть з країни, окупанти, і це буде ваше поздоровлення. Ну, все. Ну, навіщо ви це робите? Щоб що? Щоб спровокувати? Ілі щоб що? Що далі? Ну, і до мене ще ж кажу, підходила, нащо ти? Ну, я їй кажу, ні. Ну, просто ми їх ігнорували. То, що вони питалися з нами розмовляти, нам цього не потрібно. Слава Україні! Героям слава! Україна! Вона все! Україна! Вона все! Україна! Вона все! Вони мене в їдальні зустріли, привіталися, я не відповіла. Потім вони почали знущатися, що глуха, там сліпа, я кулак. А потім, стоп, у мене за спиною спортсмен, бо нас дискваліфікують, нас попередили. І я пішла далі, а вони ще там мене ображали. Зловтішали. Так, я кажу, йдіть за кораблем. І все, що я їм сказала.
ображали наших спортсменів. Навіть коли стояли спортсмени на п'єдесталі з перше місце, вони гімн грав України, вони стояли, кривлялися, що та там йому казали на вушку. Хотіли фото. Да. Хотіли фото, а наш пішов. Ми спочатку подумали, що він йде фотографуватися, а він обійшов їх і пішов далі. Ось, такі. Правильно зробили. Ми вирішили сказати, ідіть за кораблем, чого тут такого немає. Ми ж культурно кажемо. Казали напрямок? Так, да, ми казали, ми направили, ну, ідіть за кораблем, все, на дно. Там Тимодіна з іншою тренеркою стояли, коли вболівали за іншою нашою спортсменкою. Я на протязі до 5 вересня не могла їздити на стадіон, щоб емоційно не істощатися емоційно. А вони їздили, говорить, рядом стояли, це нейтральна тренерша, і каже, там, ну, у них одна розмова, у них розмова – це мат. І мат на маті, мат на маті, і ні, то йди за кораблем на дно. А коли Ігор Цвєтов, якщо ви бачили, виграли там 100 метрів, 200 метрів, ми такі були щасливі, і у нього друге, третє місце – це були нейтральні. І це просто, як то кажуть меми, коли вони слухали такі, з кислим обличчям наш гімн України, ну це взагалі, ну там всі вставали, ми так за нього раді були. І це він же ж їх обіграв, коли в Токіо він був другий, а тут він же золото, та ну, взагалі, це, я не знаю, більше, мабуть, за нього була така рада, ніж там за себе, що він просто, все. Наші плавці також були ще на п'єдесталі нейтральні. Опять же, ми підіймали на наших зборах перед Паралімпіадою відкриття, як вести себе на п'єдесталі. Опять же, ну, зрозуміло, що ніяких фото, ніяких рукостискань, це навіть не обговорювалося. А як поведе себе організація? Тому що може буде в регламенті, що обов'язково фото. Або вони зробили, як після ситуації з Ольгою Харлан, олімпійцею, фехтувальницею, що вони не пожали руки. Можуть вони пом'якшення зроблять для України, що це, ну, це наше право. Я не хочу з ними рядом стояти і не фотографувати. Як вони відреагують? Ну, там поговорили, здається, ну, все було, пройшло нормально, але Валерій Михайлович сказав, так, робіть, як там на совісті у вас, і нічого страшного, юристи є, якщо що, захистять, не хвилюйтесь. Власне, сама Олімпіада тривала з 28 серпня по 8 вересня, а ваш безпосередньо виступ був 5 вересня. Так. Але ви приїхали заздалегідь до Олімпіади самої, правильно? До початку так. Ще. Ми приїхали, здається, 21 або 22 серпня. Ми на День прапора, 23 прапора, ми вийшли з цієї команди, ми розгорнули великий наш прапор, пройшлись, можна так сказати, від доміка, від будівлі до будівлі нашої. Все, ми далі не виходили, тому що я так зрозуміла, що можуть як сказати, що це політика. Ні, це наше свято, ми всі гасла казали. Слава Україні, героям слава, Україна понад усе. Так засняли, зробили ролик, все. А потім на День Незалежності ми також прийшлися. Ну, це наше свято. Я не знаю, чому треба. Ну, ми пішло так, що на 24 серпня ми завжди там раз на 4 роки на Паралімпійських іграх ми завжди там знаходимося, завжди робимо це свято. В Токіо ми взагалі там масштабно зробили, там на балкон повиходили, кричали, там махали прапорами, там ну, парад, міні-парад зробили, ну, це було, ну, красиво теж. Тут вже так сковано, але ми це зробили. Власне, ваші медалі, ваші змагання, вся ваша праця впродовж всього вашого життя – це ваша дитяча мрія. Ви з дитинства мріяли так, про так, це, так? Ну, ми навіть коли в школу ходимо, я розповідаю свою історію, як я взагалі, я з дитинства мріяла про спорт, я не знаю, може тому, що мені забороняли цим займатися, може, скоріше, ще цей фактор. Але я, мабуть, із садочку, з першого класу, я мріяла про спорт, я мріяла займатися, я бігала, хоча мені забороняли. Я не знаю, мама, дякую тобі велике, в плані якому, що вона мені повірила, да? Малеча, я хочу займатися. І тут ми виходимо з лікарні, тобі пишуть, що ти не, там, на год
от звільнена там від фізкультури, ти будеш, ну, посиділа я пару років в класі, коли була фізкультура, ну, понудьгувала, потім, мама, ну, будь ласка. Тут вже вона і вчителям писала розписку, що на свій страх і риск. Я говорю, я не знаю, як би я поступила зі своєю дитиною. Ти повір, говорить, ну, просто це тобі надавало щастя, це тобі надавало якийсь сил. Що мені, говорить, тобі в коляску посадити зразу, чи що? Говорить, ну, ти цього хотіла. Ну, зрозуміло, що ми слідкувалися, ми наблюдалися у лікарів, ми стежили за динамікою, ми все, ну, тобто все, ну, не так, що так, самовольно, а це все під наглядом лікарів було. Так. То я знала, от, ось, я знала, що є інваспорт. Ну, я думала, що він тільки в Києві, тільки якщо збірна, це треба їхати в Київ, там якось себе показувати, якось себе запропонувати. А ось і тут, коли ми проходили МСЕК по інвалідності, чергове переоформлення, і тут мені кажуть, а ти не хочеш піти в обласний центр інваспорт? А що у нас є? Да. Хочу, хочу. Каже, мама, дайте адрес. А чого ви, думаю, раніше мені не запропонували? Чому? Де він стоїть? Де ця будівля, яка, ну, як, про яку я мрію? Я прийшла до Тамари Володимировни, вона мене подивилась. Така, ну що, ми будемо чемпіоном. Вона зразу мені сказала. І це так пішла моя кар'єра в 2008 році. Якраз ще повезло те, що це був вересень-жовтень після Паралімпіади в Пекіні. Тобто в мене було 4 роки циклу, щоб можна було підготуватися, навчитися і далі виступати в класифікацію і вже з результатом виступати далі. Ну, це було так нон-стоп так пролетіло. Якщо не помиляюсь, то, власне, це було співфінансування 50% з міського бюджету, 50% з обласного. І вам, як переможниці, так нагородили, вручили мільйон іншим спортсменам, хто отримав срібло, бронзу, трошки менші суми. Але це буде суто мільйон для вас? Чи це, наприклад, мільйон для вас і пані Тамари? Чи це на розвиток, певно, чи це будуть особисті кошти, з якими можете розпоряджатися? Ну, особисті кошти, а я там далі, ми вже, є в мене план, коли, куди їх піти. Частина хоче на ЗСУ підтримати, і тренер, ну, є плани, що підтримувати, що залишити, ну, все є в планах. Я дуже їм вдячна, що вони, по-перше, привітали тренерів. І так дійсно вагомо, це, щоб тренеров, це настільки буде велика для них мотивація працювати далі, попри те, що немає де працювати, і попри те, що вона тоді ще і платила за свою роботу, ну, зараз, на щастя, такого нема. І я дуже була задоволена, я дуже вдячна, що, ну, тренерів теж привітали. Ну, спортсмени, це для нас теж велика мотивація, що у нас за спиною може бути якісь гроші, що ми можемо себе підтримувати і на тренування, і на оздоровлення, ну, і далі так по програмі. Тренери повинні, по-перше, завжди бути першими нагородженими. Не було б тренерів, не було б спортсменів, не було б медалі, не було б, не лунав би гімн на весь світ. Я завжди кажу, у тренерів буде багато спортсменів, вони можуть їх виростити, довести до результату. У мене такого тренера, як вона, вже ніколи не буде, я не хочу. Це ми з нуля і далі. Не буду казати, чого. До наступних перемог. До наступних перемог. А, власне, перший зараз маєте, привезли перше місце, золото привезли. Що далі? Які цілі? Де далі будете тренуватись? Чи одразу приступаєте до тренувань? Ну, зараз буде відпустка. Далі ми вже почнемо, ми поїдемо на збори, вже будуть тренувальні збори. В Іспанію, здається, да, ми поїдемо. Відновлено тренувальну, можна так сказати. Уже початок, ти ж не можеш зразу там, ну, вливатися будемо вже процес. І наступного року у нас вже буде чемпіонат світу проходити. Де, не знаємо, тому що ще там на Міжнародному олімпійському комітеті буде вирішуватися у жовтні місяці. Саме країна, хто буде приймати чемпіонат світу. Угу. Ну, і далі потім вже чемпіонат Європи, а потім вже буде ліцензіонні, там, за, здається, за 2 роки чи за рік ліцензі, ну, здобувати ліцензії.
на Паралімпійські ігри. А як, власне, почувається людина, чиї мрії здійснюються? Щасливою. Щасливою, що мрія, вона, я ж говорю, ми коли входимо в школу, я дітям завжди розповідаю про те, що ви мрієте, так, але для цього треба теж працювати. І навіть буде, кажу, буде такі моменти, коли вам вже настільки буде руки опускатися, і або вам будуть забороняти, або вам будуть казати, нащо воно тобі треба, ніколи не зупиняйтесь, ніколи не ніколи не йдіть проти своєї мрії, займайтесь, обов'язково ви дійдете. Не обов'язково це спорт, не обов'язково це може бути, там, я не знаю, співати, малювати, вірші писати, або може там, щось таке креативне. Ну, ви дійдете до своєї мрії. Якщо ви будете працювати, якщо будете не зупинятися і вірити в свою мрію, тоді ви її дійдете і будете щасливою людиною. Пані Марія, я вас ще раз вітаю з перемогою, вітаю з тим, що дійсно лунав гімн України, що здобули золото і вкотре довели, показали, що Україна сильна країна. Так, дякую велике.